Лаванда і макі. Ось така композиція, як виглядає. Лаванда майже цвіте, маки майже відцвіли. Маки такі досить величезні. Мабуть, це місце для фотографування. Бо всередині вже витоптали. Маки мають корінь досить довгий стрижень, тому вологу дістають з глибини. Тобто вважається квітка посухостійкою, не потребує поливу додаткового, лише в посуху. Ще нюанс. Квіти рослини зі стрижневою кореневою системою погано переносять пересадку. Тобто, якщо ви розмножуєте насінням, сієте, то одразу на постійне місце. Далі він вже сам насівається, якщо це однорічна культура. На відео зараз багаторічний мак східний, досить великий, буває різних кольорів. Один раз мала необережність, посіяла ешольція, це каліфорнійський мак, плюс однорічний мак, звичайний червоний. Тепер у мене постійна композиція на одному тому самому місці. Ешольція квітне ціле літо, а мак – 3 тижні – травень, червень. Потім його потрібно повністю виполювати і викидати. Багаторічний після цвітіння відмирає, восени знову відростає, відновлюється. Справжній мак, з якого бабусі пекли пироги, нам вже заборонено вирощувати, потрібна якась особлива ліцензія. Ми якось проїжджали поле, де вирощували мак, то видовище таке, що охоронялося це все снайперами на вишках. Зону гірше охороняють, ніж мак. Хоча точно знаю, що до складу насіння маку входить велика кількість кальцію рослинного. Навіть більше, ніж в кунжуті. Від червоного маку буду потроху відмовлятися, занадто він для мене яскравий. Розповіла все, що знала. Всім гарного дня!